Здорово, активно, пізнавально, красиво, корисно і смачно. В ефірі «Всяка всячина» – інструкції з використання. Приєднуйтеся! Сьогодні у програмі спортивний інструктаж. Тренуємо спину. Рубрика «Здоров'я і краса». Нарощуємо волосся. У рубриці «Готуємо смакоту» – вегетаріанські котлетки. У рубриці «Спортивний інструктаж» сьогодні тренуємо спину. Нас консультує тренер з фітнесу Руслан Баб'як. Вправи на спину, певно, справді індивідуальні для кожного, тому що є спина міцна, є спина, яка розвивається, якщо це діти, юні люди, так? Є спина, яка турбує. Але все ж, я думаю, що ви сьогодні нам порекомендуєте такий набір вправ, які були б добрі для профілактики, для укріплення спини всіх вікових категорій, так і з розмаїтими проблемами і непроблемами спини. Так, є вправи для різних вікових категорій, є вправи, які можна виконати індивідуально. Ми сьогодні з вами виконуємо комплекс вправ, які підходять для всіх. Це є основний набір базових вправ. Їх завдання – зміцнити спину, набрати м'язову масу і підтримати м'язовий корсет. Будь-які вправи ми починаємо з розминки. Сьогоднішня розминка у нас буде виконуватися знизу вгору. Розпочнемо з розминки голеностопів, колін, кульшового суглобу, спина, руки, шия. В залежності від виконання вправи розминка може тривати від 5 і до 10 хвилин. Ми акцентуємо увагу на ті м'язи, які будемо навантажувати. Сьогоднішня наша розминка буде акцентована на м'язи спини. Вправа називається «Нахили з бодібаром». Вона розрахована на розвиток м'язів найширших м'язів спини. Можна виконувати усім бажаючим, якщо коригувати вагу. Концентруємо основну увагу на безпеку. При виконанні вправи не можна округлювати спину, як це може призвести до травми. Виконувати її вільно, без навантаження в ногах і руках. Вправа має два завдання. При виконанні на набір м'язової маси ми беремо більшу вагу і виконуємо менше повторень. При сушці ми беремо меншу вагу і виконуємо більше повторень. Для початку можна виконувати від 12 до 20 повторень з маленькою вагою, для того, щоб звикнути до навантаження. Наступна вправа спрямована на розвиток м'язів спини. Вона виконується із гантелями або із грифом, можливо виконувати штангою з великою вагою. З великою вагою можуть працювати чоловіки. Для дівчат-жінок підходить гантельки невелика вага. Вона виконується для початку з 5 повторень, починаємо 10 повторень, 15 до 25 повторень. Ось ця вправа залучає в нас великі і малі круглі м'язи спини. Під час виконання вправи ми розміщуємо ноги нарізно, носки на одній лінії, тулуб нахилений горизонтально до основи. Тягу виконуємо плечем. При цій вправі залучається до роботи великий круглий м'яз. Підйоми тулуба лежачі. Її можуть виконувати всі бажаючі без застосування додаткового обладнання. Вправа є простою, вона розрахована на розвиток найширших м'язів спини. Також при складнішому варіанті включаються сідничні м'язи. Її можна виконувати як підйом тулуба, потім додавати підйом тулуба і підйом однієї ноги, підйом тулуба і підйом двох ноги одночасно. Це є складніший варіант. І також можна затримувати положення статичне на певний період часу – 10 секунд, 15-20 секунд. Це в залежності від фізичної підготовки. Це був спортивний інструктаж. Нас сьогодні консультували тренери з фітнесу Юлія Щербина, спасибі, молодчина, і Руслан Баб'як. Прислухайтеся до наших інструкцій, будете в тонусі, будете здорові! Рубрика «Здоров'я і краса». Сьогодні тема «Нарощення волосся». Інструктує нас, консультує стиліст, шоумен Сергій Пастух, модель, блогер Василинка. Основні поради. Як підбирати, як це відбувається і про що не забувати? Ну, чогось 90% людей, коли чують нарощене волосся, вони якісь перелякані робляться. В цьому нічого абсолютно шкідливого немає, але зрештою є дуже багато фішок і нюансів по догляду. І дуже важливо, ну це я ззаду наперед зайду, але дуже важливо, щоб майстер правильно це волосся зняв. І ще важливо на цьому не економити. Всі думають, що якщо нарощене, то вже має бути як в Рапунцелі до підлоги.
Не обов'язково. Наприклад, тут модель от наша Василина виходила з, була брюнеткою, виходила з чорного кольору. Трошки там вона десь фарбувалась не так, бо ми знаємо секрети, де як можна краще вийти, ну так як вже вийшло. І до її форми обличчя хочеться каре на подовження, щоб було, щоб затилок був коротший, а до лиця було довше. Її чекати, відпускати це прийшлось би близько 4 місяців, а блонд ще, ну, як ви самі розумієте, січеться, сушиться. І я їй запропонував зробити це за 15 хвилин. Вона погодилася і зараз тут буде красуня з гарним довгим волоссям. Василинко, для наших глядачок, боятися, не боятися експериментувати. Як наважуватися на кардинальні зміни у зовнішності? Чим ви це мотивували? Ну, особисто я кардинально змінила зовнішність тоді, як я пофарбувалася в чорний колір. Тому я раджу перед тим, як фарбуватись в чорний, подумайте тисячу разів. Але на рахунок того, чи експериментувати, звичайно, тому що ви самі будете здивовані і самі будете задоволені від результатів. Просто ніколи не треба боятися експериментувати. Нічого гіршого не буває, все тільки не краще. Які способи, власне, прикріплення? Саме перше, це було таке, заплітали маленькі колосочки, якби треки такі по голові, і пришивалося. Но з ним незручно робити хвости, зачіски. І загалом розчісуватися, правда, клітки колосочки? Взагалі, так, загалом розчісуватись, і це таке, як воно до ляльки. Прикріпленого, так. Оці капсулки, вони досить такі тоненькі, є спеціальна щітка для нарощеного волосся. В неї так добре чесатися, вона не видирає волосся. І потрібно, ну, нарощене волосся потрібно добре прочісувати біля коріння, тому що хто не прочесує, відразу бачу, тут такий формується як дредик. І потім дуже тяжко його розпутати, і в тому випадку втрачається волосся. У тих капсулках є якийсь спецклей? В тих капсулках нічого нема, з ними можна абсолютно робити все, бальзами, там навіть відвідувати сауни, абсолютно все. І, ну, його якби ти не дьорнув, хіба разом з своїм волоссям, тоді вже воно відлетить. А так воно досить міцне, і його можна робити в хвости, там. А на який час от цей варіант? Ну, в інструкції пише, що потрібно місяць-півтора. Но в мене є такі відвідувачі, які носять його набагато довше. Ну, можливо, з економією там грошей, тому що корекція, ну, коштує так нормально. Якщо б Василина хотіла наростити довге волосся, їй потрібно було б приблизно таких прядок 150. Тому що потрібно було б тут ряд перекрити, довжину. А оскільки ми нарощуємо тільки віски, їй вистачить по 6 прядів от на вісочки. На волосся нарощене, відкориговане, так, підстригли, її вже зачіска формується. Але коли вона прийде додому, вона має за ним доглядати, правда? Та, звісно, потрібно розчісувати його і вибрати собі шампунь безсульфатний. Чому? Тому що і це донорське волосся, воно не підживлюється від голови. Якщо ви там маску робите на своє на 5 хвилин, то на це волосся потрібно маску давати на 30 хвилин і сильнішу, тому що цей жир, який голова виділяє, воно живе волосся. Це волосся фактично мертве, воно не підживлюється, тому його треба, ну, трішки більше тримати маску на ньому. Ще я нарощене волосся не завжди використовую як для продовження довжини. Наприклад, у мене є маленька племінниця, якій 5 років, але вона дуже така, любить все яскраве, вона така, ну, на мене вдалося. І, наприклад, її, щоб не фарбувати, вона дуже хотіла пофарбувати, щоб її не фарбувати, можна наростити, наприклад, кольорові пасма. Вона з ними ходить 2 місяці і потім знімає. Такі пасма бувають різного кольору. Також дуже класно, особливо для дітей, там, щоб не травмувати, бо щоб такий колір зробити, потрібно його сильно вибілити, потім дати тон і постійно підфарбовувати. А, наприклад, ти наростив ті прядочки, і, ну, людина тобі ходить там зі скрами, вона змінилася. А потім зняв і все. І волосся залишається її. То для діток, хто хоче змінитися, може собі наростити яскраві пасми. Я дуже задоволена. Все. Просто я словами не можу передати ці емоції. Я вам дуже вдячна. Дуже. Прислухайтеся до наших порад, до нашого інструктажу. Коригуйте, фарбуйте, нарощуйте волосся. Будьте красиві і здорові. Спасибі за консультації, Сергій Пастух.
рубриці «Готуємо смакоту» у нас філософ, психолог, а ще добра господиня Зоя Партак. І ми приготуємо страву вітамінну швидкого приготування. Що то буде, Зоя? Це будуть котлети з цвітної капусти і вівсяних пластівців. І не лише приготуємо страву, а ще впродовж того швидкого приготування, смачного, запашного, нам розкажуть, як їжа, як продукти, які ми споживаємо, впливають на наш настрій, самопочуття і загалом на енергетичне здоров'я людини. Дуже проста страва, яка навіть такі господині, яка не має досвіду, вона завжди буде вдаватися. Це кольорова капуста, цвітна капуста. Ми візьмемо її, мабуть, половину для цієї страви. Я хочу сказати, що овочі, коли ми заливаємо гарячою водою, вони зберігають свої властивості набагато краще, ніж коли ми заливаємо їх холодною. І води ми будемо давати по мінімуму. Коли багато води, вона втрачає свою смакоту. От якось так. До половини. Я навіть не покриваю водою її повністю. І поки капуста буде варитися, ми можемо трошки поговорити про їду. Коли ви зернину садите в землю, з тої зернини виростає з прісного ґрунту, наприклад, коли ви садите зернятко лимона, може виростає лимонне дерево, в якому в цьому плоді кислоти багато. Поряд з того ж самого прісного ґрунту виростає солодке манго, банан, яблуко, груша. І кожен має свої властивості, свої запахи, свою красоту. Ця вся інформація, вона вже є, буквально вона є в тому, в тій насінині. Там є той потенціал росту. Там є цей зв'язок з сонцем, який буде давати ту енергію при росту. І коли ми їмо злаки, овочі, фрукти, ми, власне, і наповнюємося цією енергією життя. Є такий вислів, англійці часто його вживають, ми є те, що ми їмо. І це воно дуже-дуже буквально і дуже широко, ми навіть не можемо усвідомлювати повної глибини цього вислову. Того, що їда також складається з певного характеру. Кожен продукт має свій характер. Від червоного перцю один стан, від солодкої малини другий стан. Ще такий фактор, де ми їмо, з ким ми їмо, в якій атмосфері ми приймаємо їду. Це дуже-дуже важливо, того, що навіть не важливо, скільки ми з'їли, як важливо, скільки ми могли перетравити і засвоїти. І щоб засвоїти їду, дуже потрібна хороша, спокійна атмосфера. Особливо доброзичливі люди повинні бути поряд. Ту саму їду, коли ви поїсте з людьми, які вас оточують і недоброзичливі до вас, вона має шанс не засвоїтися і перейти тільки в токсини. Або ваш стан, в якому ви приймаєте їду, психоемоційний, не дуже благоприємний, їда також піде не на користь. Дуже важливо, щоб тіло мало голод. Там вже капуста кипить. Скільки часу вона має готуватися? Ще хвилин 5 і вона готова. Загалом проварити капусту, щоб була м'ягенька. Така середньої такої твердості. Не переварювати – це дуже важливо. Не переварити. Взагалі, вона десь хвилин 10 має покипіти приблизно. До 10 хвилин, так. Зрозуміло. А далі, коли вона вже буде готова, її молоти? Лишня вода, як залишиться, ми її зливаємо. І я так товкачкою трошки потучу, не треба робити п'юре аж. Просто подрібнити, так? Подрібнити. А далі? Засипаємо пластівці, сухі пластівці, і вони мають бути ніжні пластівці. Оце такі, знаєте, екстра. Дрібніші, так, дрібніші. Так, дрібніші, м'які. І коли ми їх висипаємо, туди перемішуємо і закриваємо кришкою ще на 5-10 хвилин, щоб вони вібрали лишню вологу, залишки вологи з капусти і самі напітались. Це основа нашого, так скажемо, фаршу. Накриваємо кришкою, щоб воно вистигало. Компонентом здорової їжі являються спеції. Спеції дуже різноманітні, і в нашій уяві спеція – це щось має бути пряне і гостре, не завжди так. Є спеції солодкі, є спеції терпкі, і вони діють на наш організм як гормональні препарати, того дуже треба бути з ними обережними, їх в міру і, до речі, треба використовувати. Вони придають їді смак. Що, власне, робить смак в нашому організмі? Тому що для нашої фізіології достатньо жирів, білків, вуглеводів. Для тонкого тіла, тіла емоцій, дуже важливо смаки. І ви маєте, мабуть, всі такий досвід, що ви поїли, досить поїли, ви ситі, отак,
Але ще чогось хочеться. І ще там лазити по холодильнику, щоб там ще закинути. Це насправді тонке тіло, воно латає свої дири певними смаками. В наші котлети будуть йти три основних спеції. Ну, взагалі тільки три йдуть в ці котлети. Це асафетида, це така смола, яка має запах чесника і цибулі разом. Такі ефірні масла. Ну, зовсім другої властивості вона має, чим цибуля і чесник. Вона посилює травлення, допомагає шлунку це все переварити і засвоїти. Чорний перець і коріандр. На кількість так, продукту об'ємом 600-700 грам столова ложка меленого, свіжо змеленого коріандру. Ну так досить його йде. Пів чайної ложечки чорного перцю. Асафетида. Пів чайної ложки. Як до кожної другої несолодкої страви, ми даємо сіль. Я використовую рожеву гімалайську сіль. І тут її буде десь також пів чайної ложечки. І ще столову ложку, вже навіть півтора столових ложки томатної пасти ми сюди додамо. І добре все вимішуємо. Муки тут не потрібно. Достатньо клейковини в вівсяних пластівцях. Фарш наш готовий і по вигляду він навіть нагадує м'ясний. Ми можемо вже смажити котлетки. Ви по вибору, по бажанню, ви можете їх обвалювати в манку, в кунжут, в сухарі. Я буду просто жарити в маслі. Ми будемо використовувати для обжарення котлет топлене масло. Воно зберігається зазвичай в такій посуді непрозорій, щоб там не було доступу сонця. Це єдиний жир, який при термічній обробці не міняє свою формулу. Зоя Партак – філософ, психолог, мандрівниця. Прихильниця здорового способу життя у єдності з природою, власною натурою. Вегетаріанка. Смачно готує, добре інструктує. Сьогодні в рубриці «Готуємо смакоту» ми готували неймовірну смакоту. Це котлети цвітної капусти з пластівцями з трьома видами духмяних приправ. Чорний перець, коріандр і асафетида, смола асафетиди. І все це смажилося з додаванням томатної пасти на вершковому топленому домашньому маслі. Зоя Партак, котлетки цвітної капусти, пробуємо. Готуйте і смакуйте. Смакота.